Перве 16. Переробленими нашою фірмою майже повністю зі старого радіовисотоміра залишилась тільки антенна система і волноводний тракт. Ну, аналогично, да? Та, що ми дивились. Так, тут зміткнули діапазон. Вона призначена для роботи нормальної цікавки. Ну, все, і місто літавши мали цілі. Это аналоги рейса. Это те решения, которые используются для тренировки в лыжах. Это все без туры. Это не решается. Тут болеющие лыжи. Да, да, да. То же самое у нас. Поберу. Как станции разведки, так и станции наведения. Аналогично, как на 125-м комплексе, имеются телевизионные и тепловизионные оптические каналы, что позволяет ему работать в пассивном режиме. Боевой расчет сокращен с 4 человек до 2 человек. Система энергообеспечения, значит, газотурбинные агрегаты питания заменены на дизельные электростанции, что позволило резко увеличить ресурс работы комплекса и снизить потребление топлива. Мы сейчас проводим работы по отладке систем. Вот. Где-то еще 4-5 месяцев нам нужно, чтобы выйти на контрольные испытания. Доброго дня, шановні друзі. Хочу сказати, що до початку 2014 року відбувалося системне знищення Збройних сил України. І найбільші втрати зазнала саме протиповітряна оборона. Тому що саме і зенітно-ракетні комплекси, і станції РЛС користувалися дуже великим попитом за кордоном. Тому вони знімались з бойового чергування і продавались. Ще раз хочу сказати, найбільша проблема, коли ми почали відродження потенціалу Збройних сил, це проблема відродження потенціалу протиповітряної оборони. Саме тому Рада національної безпеки і оборони визначила відродження потенціалу протиповітряної оборони пріоритетом, і саме пріоритетом 2016 року. Хочу проінформувати вас, ви слідкували безумовно за бюджетною епопеєю, і ті цифри, які ми маємо відповідно до стенограми, тому що закону про бюджет ще нема підписаного, він ще знаходиться в Верховній Раді, сподіваюся, найближчим часом вийде з бюджетного комітету і буде дуже швидко підписаний президентом країни. Так от, ми планували, незважаючи на складну економічну ситуацію, не менше 5% відвалу внутрішнього продукту на сектор безпеки і оборони. За попередніми цифрами, які ми маємо, схвалено рішення щодо виділення понад 114 мільярдів. Тобто це більше, ніж 5% навіть від валового внутрішнього продукту. Це дуже важливо, шановні друзі. І, безумовно, значний ресурс буде виділений і для відродження потенціалу протиповітряної оборони. В чому складнощі? В тому, що всі підприємства, які випускали зенітно-ракетні комплекси, радіолокаційні станції, вони знаходяться в Російській Федерації. І фактично ми змушені з нульового потенціалу створювати підприємства, створювати виробничі потужності, які би дали можливість озброїти нашу армію. І якраз ми з вами знаходимося на підприємстві «Аеротехніка»,
яка якраз і працює в сегменті протиповітряної оборони. Ви бачили модернізовані і нові радіолокаційні станції, дуже ефективно працюючі мобільні командні пункти, високоміри. В той же час ми бачили з вами і повну модернізацію зенітно-ракетних комплексів С-125-2Д і КУБ. Хочу підкреслити, що для цього виробництва, для повної модернізації використовується виключно елементна база або українського виробництва, або виробництва країн-членів НАТО. Жодної запчастини, жодної елементної бази російського виробництва на цих комплексах не використовується. Це для нас принципово важливо. І найближчим часом відбудеться військове випробування зенітно-ракетних комплексів, спочатку С-125 і потім вже системи КУБ. На що я хотів би звернути вашу увагу? Підприємство «Аеротехніка» не державне. І коли ми говоримо про розвиток, пріоритетний розвиток військово-промислового комплексу, то це не означає, що це розвиток тільки підприємств, які входять до державного концерну «Укроборонпром». Все і більше приватних підприємств починають працювати в цьому сегменті. І це підприємство, я ще раз підкреслюю, це повністю недержавне підприємство, яке випускає, бачите, яку якісну і високотехнічну продукцію. Чому це важливо? Тому що чим більше підприємств будуть працювати в військово-промисловому комплексі, в тому числі недержавних підприємств, тим більше буде конкуренція, тим більше буде можливості у Збройних сил, у військового керівництва обирати за визначенням якості і ціни. Ну і безумовно, чесна, прозора конкуренція буде сприяти зменшенню цін, покращенню якості, тобто зменшенню використання бюджетних коштів, економії бюджетних коштів. Ну і все це разом зміцнить наш оборонний потенціал і дозволить відновити наші позиції на зовнішніх ринках озброєння. Тому, шановні колеги, я би хотів, щоб саме на це ви звернули увагу. Підприємство знаходиться, що також цікаво, в сільськогосподарському районі, Макарівському районі. І робочий потенціал підприємства саме сформирується з мешканців цього району. Для них зарплата, мінімальна зарплата муніципального на підприємстві порядка 7 тисяч гривень. Для сільськогосподарського району, для містечка Макарів, я вважаю, що це дуже непогано. Ну, безумовно, інженерно-технічний колектив мешкає в Києві, але від Києва сюди доїхати не так складно. Ще раз, користуючись можливістю, хочу запросити виробників. Ідіть на співпрацю із державним концерном «Укроборонпром». І ми будемо підтримувати створення виробничих потужностей, які би випускали конкурентну зброю, конкурентну військову техніку. І саме в цій конкуренції, саме в створенні нових підприємств, ми бачимо запоруку потужного військового потенціалу нашої країни.